Керувати машиною очима невдовзі – це стане реальністю. Шведські науковці втілюють у життя технологію ай-трекінг. За її допомогою можна щонайменше контролювати аудіосистему автівки та панель приладів. Крім того, комп'ютер стежитиме, аби водій не заснув за кермом. Автоінновації – далі у фактах. Автомобіль, який спостерігає за дорогою, очима водія. Двоє шведських учених втілюють фантастику у життя. Вони презентували технологію відстежування людського погляду. Комп'ютер може спостерігати за будь-яким рухом ока і визначати, куди саме в цей момент дивиться людина. Спочатку вони хотіли використовувати це в маркетингу, продати супермаркетам, аби вони розуміли, на якій полиці найбільше звертають увагу покупці. А потім зрозуміли, це чудова технологія може рятувати життя автомобілістів. Така технологія може бути інтегрована в систему безпеки авто. Комп'ютер одразу розуміє, якщо водій засне бодай на долю секунди. Це врятує тисячі життів. Ця технологія називається ай-трекінг. Датчики на спеціальних окулярах записують відображення світла у людському оці і так розуміють, що саме потрапляє у поле зору людини. За допомогою цього, як у фантастичних фільмах, можна керувати предметами, поглядом. Тестували ідею на відеоіграх. Окуляри під'єднані до комп'ютера. З їх допомогою гравець оперує віртуальними героями. Ці здібності також знадобляться водіям. Так, наприклад, навіть люди з обмеженими можливостями і з паралізованими кінцівками зможуть керувати приборами в авто. Або уявіть, ви силою думки можете вмикати радіо. А от інший вчений з Франції допомагає тим, хто вже пошкодив свій автомобіль. Він розробив пластик, здатний при нагріванні не розплавлятись, як звичайна пластмаса, а повертати свою форму. Нам вдалося знайти ідеальний сплав. При нагріванні до 150 градусів за Цельсієм він стає м'яким, але не розтікається. Такому матеріалу можна надати будь-яку форму. Якщо покрити ним авто, усі подряпини самостійно затягнуться при високих температурах. Свою технологію науковець хоче продати і медикам. Каже, за таким самим принципом зможе затягуватися наша шкіра на відкритих ранах. Галина Каплан, Факти, ICTV.